Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Бородянка, Харків. Десятки українських міст зазнали варварських бомбардувань. Майже щодня карта нашої країни червоніє від повітряних тривог. Гнів, відчай, біль. Мабуть, не існує таких слів, які передали би те, що відчуваємо ми, коли дивимося на наші зруйновані міста. Але сьогодні дуже важливо пам'ятати одне – ми переможемо і обов'язково все відбудуємо, бо такий досвід у світі вже був. Ми знаходимося у Варшаві – місці, яке буквально повстало з попелу та руїн. 1 вересня 1939-го – останні години миру. Техніки Люфтваффе заповнюють бомболюки Хенкелів та Юнкерсів смертоносним вантажем. У пів на п'яту ранку вони здіймуться в небо. Чотири ескадрильї візьмуть курс на столицю Польщі. Варшава була... Варшаву знищували поетапно. Перший етап – вересень 1939 року. І це були страшні повітряні нальоти. Так зване килимове бомбардування Варшави, яке зруйнувало міську інфраструктуру. Головним чином – центр міста. Сотні літаків сипали на польську столицю фугаси та запальні бомби. В історичному центрі почалися пожежі. Загорівся і величний палац короля Станіслава Августа Понятовського. Замок Королівський в Варшаві є... Королівський замок у Варшаві є дуже важливим місцем для поляків, символом польської державності. Саме тут 1791 року прийняли Конституцію 3 травня. Це була перша в Європі і друга у світі Конституція. В Люфтваффе Герінга цілили не тільки у військові казарми та промислові об'єкти. Вони намагалися знищити історичну пам'ять, перетворити вільну націю на рабів. Відчуваючи це, тисячі варшав'ян кинулись не до знищених магазинів і крамничок, а сюди, на Замкову площу. Ті, хто вже брали в ній удіал, ці люди ризикували власним життям. На жаль, під час цієї акції багато людей полягли за ідею врятувати колекцію замку. Дуже важливим прикладом для нас є постать хранителя замкової колекції Казимира Брокля, який загинув на подвір'ї замку під час акції з порятунку колекції. І у нас в замку є така традиція. Щороку, 17 вересня, в роковини його смерті, ми їдемо на Повонськівський цвинтар, де він похований. Там ми покладаємо квіти, запалюємо свічки. Крім того, біля воріт замку є обеліск, присвячений його пам'яті, і ми також приносимо туди квіти. В замку ми називаємо цю традицію «хранитель хранителю». Сучасні хранителі пам'ятають тих, хто врятував колекції замку в роки війни. Пожежу загасили, і близько 70% найцінніших документів та предметів інтер'єру вдалося врятувати та передати до Національного музею Варшави. Проте стіни відділів спеціального зберігання не змогли зберегти національне надбання польського народу. До міста ступила німецька армія. Друга хвиля руйнувань відбувалася поступово. Під час німецької окупації, яка суттєво довела Варшаву до стану економічної смерті. Тобто місто не розвивалося, будинки не оновлювалися, вулиці не ремонтувалися. Утворили єврейський квартал, який фактично ніс повільну смерть від голоду людям, які там жили, а також загибель їхнім домівкам. Потім його зрівняли з землею, і 1943 року у північно-західній частині Варшави з'явився величезний пустир з руїн. Великий режисер Роман Паланський, виходець із родини польських євреїв, вирішив воскресити пережиті у дитинстві жахи в оскароносному фільмі «Піаніст». Однак знайти потрібну натуру на місці Варшавського гетто він не зміг. Цей район не вдалося врятувати навіть найкращим реставраторам. Потім відбувається повстання влітку 1944 року з дуже важкими боями по всій Варшаві, яке руйнує місто, а опісля німці знову проводять планове спалення і знищення, підривають пам'ятники. Вони спеціально вибирали для себе будівлі, які мали особливу історичну цінність. Після кривавого придушення Варшавського повстання Гітлер наказав повністю зруйнувати Варшаву, залишивши тільки залізничний сортувальний вузол. І цей наказ фюрера виконували по-німецькому педантично. Переможну весну місто зустріло у руїнах. Ми не можемо точно назвати масштаб руйнувань, тому що наводили дуже різні дані. Від 60 до 80% міста. До того ж, руйнування важко визначити до кінця. Одна справа – розтрощити будинок так, щоб від нього і сліду не лишилося, і зовсім інша, коли пошкоджена будівля ще стоїть, і навіть якийсь час придатна для життя. У 1,5-мільйонному місті залишилося трохи більше 100 тисяч мешканців.
Вони розчищають завали, намагаючись знайти входи в збережені підвали. З вцілілої цегли зводять стіни. Хаотична забудова. Комуністи, які прийшли до влади, не знають, чи варто взагалі відновлювати Варшаву, бо простіше перенести столицю, наприклад, до вцілілого Кракова. І якби самі варшав'яни опустили руки, то велике місто, як і хотів Гітлер, залишилося б залізничним вузлом. Але поляки засукали рукави. Це був величезний рух. Залучили майже всіх. Це були і мешканці Варшави, які повернулися сюди і хотіли відбудовувати своє місто на добровольчих засадах. Були і люди з в'язниць з усієї країни, часто на примусових роботах, які просто масово допомагали у відбудові. Очолило цей процес створене в лютому 45-го бюро відбудови Варшави. Найбільше на той час архітектурне бюро в світі. І в ньому працювало 1500 людей. Архітектори, містобудівники, ремісники. Ділянка за ділянкою вони ходили і занотовували, рахували і вирішували, скільки тонн уламків лишилося на якій ділянці і в якій частині Варшави. Це план з інвентаризацією руйнувань у Варшаві. Сьогодні, через 80 років, особливо для молодого покоління, якось дивно, в який спосіб створювали такі плани. Ось маємо логарифмічні лінійки, ось циркулі, пера, а ось це візерунки літер. Керував цим колективом професор Варшавської політехніки, геній реставрації Ян Захватович. Стоячи самотньо на руїнах, я у відчаї сказав собі: все-таки ми це відбудуємо. Це внутрішнє переконання, яке існувало впродовж усієї окупації, знову охопило мене. Хоч здавалося це безнадійно, але треба довести справу до повної відбудови. Зразу ж було організовано бюро. Почали приходити архітектори. Ми кожному давали буханець хліба, іноді трохи злотих, і зразу роботу. Ми стоїмо біля оборонного муру, біля пам'ятника Яну Захватовичу. Саме йому належала ідея відбудувати старе і нове місто, зробити якомога ширшими масштаби історичної реконструкції та відновити об'єкти культурної спадщини, зруйновані під час Другої світової. Цього б не сталося, якби не його попередня діяльність. Ще до війни Захватович співпрацював з архітектурним факультетом Варшавської політехніки. На кафедрі Оскара Сосновського він долучився до документації варшавських кам'яниць. Оскара Сосновського вбили у вересні 39-го у дворі архітектурного факультету. А під час окупації його крісло зайняв Захватович. Він проводив заняття у підвалі, у підпіллі. Це було таємне навчання, але архітектурний факультет під іншою вивіскою функціонував там весь час. У нього були студенти, і він доручив їм робити історичні і, перш за все, архітектурні креслення, проекти будівель. Коли почалося Варшавське повстання 44-го року, одним із завдань Захватовича було приховати цю документацію від знищення. Порятунок креслень, топографічних зйомок, проектної документації після поразки Варшавського повстання перетворився на справжній детектив. Перед початком планомірної руйнації старого міста німці вигнали з центру усіх жителів. Яну Захватовичу довелося таємно пробиратися у підвали, де зберігалася безцінна документація, та вивозити її у віддалений монастир. І виконана в роки окупації робота стала основою проекту відновлення Варшави. У тих частинах міста, які починали відбудовувати, які були сильно зруйновані, спочатку треба було вивести брухт. Найпростіший спосіб зробити це – побудувати вузькоколійку та засипати у вагони цеглу чи щебінь, як у шахті. Зазвичай це робилося і за допомогою возів. Машин було небагато, але були вози, коні. Брухт вантажили і вивозили. Цеглу сортували, бо збереглося багато цілих цеглин, які використовували повторно. З завалами було так. Уламки скидали в кількох місцях у Варшаві. З них виростали цілі гори. Феноменом у відбудові польських міст після війни є поліхромія. Вперше вона з'явилася у Варшаві 1929 року, коли пофарбували фасади будинків навколо Ринкової площі. І під час відбудови старому місту повернули його багатобарвність. Зелена кам'яниця позаду мене – це будинок Джанотті, побудований на самому початку 17 століття. Джанотті був виноторговцем, тобто заможною людиною, жителем старого міста Варшави. Він звів собі гарний будинок у стилі Ренесансу, увінчений цим характерним для польських міст великим гребінцевим аттиком. І спочатку в цій будівлі на аттику стояла статуя Христа, який був сальватором, тобто спасителем. Чи не тому цей будинок називався будинком під спасителем?
44-го року будівля була наполовину зруйнована, і її реконструювали за іншим зразком. Це були 50-ті роки, соціалістичний реалізм, і суть полягала в тому, щоб показати, що це старе місто було світським, а не сакральним. Але зрозуміло, що архітектурне оздоблення тут мало сакральний характер, тобто було або під оком провидіння, або під Богородицею, або, як тут, під Спасителем. Але в 50-х роках таке пройти не могло, тож цього зруйнованого Христа вже не відтворили, а на його місці з'явився якийсь дещо абсурдний обеліск, якого вже теж немає. З іншого боку, під цим Спасителем була зображена свята Вероніка з хустиною на голові. Її перетворили на якийсь предмет. Таких кумедних історій тут, у старому місті, було чимало. Майже чверть століття пішло на відновлення старого міста. А 1970 року, після довгої підкилимної боротьби, ЦК польської компартії ухвалив рішення про початок відновлювальних робіт Королівського замку. Так довго вичекувана децизія. Це було таке довгоочікуване рішення для поляків, що його зустріли з великим суспільним ентузіазмом. Одним з основних положень було те, що замок мають відбудувати коштом громади. Уявіть собі, вже через кілька днів на рахунку громадського комітету зібралося близько 30 мільйонів злотих. Темп робіт був дуже швидким. Першу чергу каркасу будівлі завершили в липні 1974-го, а потім почалася дуже важка, тривала робота з відновлення інтер'єрів і насамперед королівських апартаментів. Завдяки тому, що довійний замок був резиденцією президента Речі Посполитої Ігнація Мостицького, тут працював спеціальний фотограф. Він зробив тисячі світлин, які стали чудовим джерелом інформації під час реконструкції. Зараз ми в тронній залі. Це найсимволічніше, найпочесніше приміщення в замку з вишуканим вишитим оздобленням. Зі свідчень очевидців відомо, що Ганс Франк особисто зривав цих орлів з оздоблення королівського трону і роздавав їх німецьким солдатам як сувенір. Уявіть собі, що в польській пресі з'явилося звернення. Мовляв, королівський замок шукає орлів з тронної зали. І через кілька днів на адресу замку надійшов лист від поляка, який проживає в США, з інформацією про те, що у нього в будинку зберігається орел, який за родинною традицією походить з королівського замку у Варшаві. 1992 року замок викупив цього орла у родини, і він став зразком, за яким майстрині змогли відтворити 86 птахів, що зараз виднієються за моєю спиною. В 1980-го весь світ оцінив масштаб і рівень відновлювальних та реставраційних робіт у Варшаві. Старе місто та замок Królewski внесли до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Відбудова старого міста в Варшаві. Відбудова старого міста у Варшаві, Королівського замку, а також інших міст, таких як Данськ чи центр Вроцлава, показують, що навіть у дуже складних умовах того часу можна було здійснити героїчну роботу з відновлення культурної спадщини. Це безумовно меседж для України. Я молюся, щоб в Україні було якомога менше руйнувань, щоб ця руйнація не торкнулася історичних міст. Але якщо це вже все-таки станеться, то немає такого, що зруйновану спадщину неможливо відновити. Скептик скаже, що поляки відновлювали зруйноване цілих 40 років. Але не варто забувати, що на той час головними інструментами були кирка, будівельна тачка, вози з кіньми, а єдиним партнером виступав Радянський Союз. Сьогодні, навіть у годину найвищих випробувань, Україну підтримує увесь цивілізований світ.